сьогодні майже позитивний привід з вами зустрітись. Справа в тому, що я б хотіла привітати з новосіллям Романа Горошка. Це директор львівського комунального підприємства «Айсберг», який нещодавно придбав собі квартиру у новобудові на вулиці Полюя. До речі, у новому помешканні ми його не зустріли. Та серйозно тобі кажу? От тільки що в двері поспоковано. Або, можливо, з паном Романом також ми можемо? Нема, ми не знаємо. Ми робочі. А давно ремонт почався? 2 тижні тому. Зрозуміло. Добре, дякуємо. Якщо ви ніколи не чули про пана Горошка чи «Айсберг» загалом, пояснюємо. Це таке львівське комунальне підприємство, яке займається управлінням житлових і не тільки будинків у центрі Львова. Простіше кажучи, ЖЕК. Окрім координування двірників, сантехніків та електриків, уповноваження Романа Горошка також ходить повідомляти Львівську міську раду, якщо він або його працівники виявили незаконну прибудову у центрі міста. Так само Горошко видає відповідні довідки, якщо хоче, звісно, наприклад, щоб почати ремонт у квартирі чи іншому приміщенні в історичній кам'яниці. Тобто, якщо ви побачите щось таке на будинках, які обслуговує «Айсберг», всі питання до пана Горошка. Загалом ви зрозуміли, що посада директора цього комунального підприємства доволі важлива і впливова, адже мова йде про центр Львова, його візитку. А тепер про хороше. У квітні 2016-го Горошко декларує, що його дружина Марія придбала квартиру на етапі будівництва загальною площею 65 метрів квадратних. Тоді родина комунальника мала 1500 доларів заощаджень та 9000 доларів позики. Відповідно до декларації цього ж року Роман Михайлович заробив всього 61 тисячу гривень. А от його дружині, яка працює в одній з лікарень Львова, вдалося заробити понад 500 000 гривень. А саме 52 тисячі гривень на місяць. Непогана зарплата, як для медика. Але й цього не вистачить на купівлю квартири. Питання – звідки гроші? У мене була позика, була допомога дружини моєї мами, дружини мами, і якби взагалі-то квартира не на мені, а на ній. Дружині. Так, квартира її, фактично її. У точній декларації за 2018 рік зазначено, що вартість квартири – 851 тисяча гривень, тобто на сьогоднішній день – 34 тисячі доларів. Також бачимо, що сім'ї Горошка іноземна громадянка Оксана подарувала 27 тисяч. Доларів чи гривень тут не вказано. Про те, що родині керівника «Айсберг» допомагає навіть те, що знають навіть працівники цього комунального підприємства. Тьоща за границею. Тьоща за границею у нього, так? Можливо, кошти для купівлі квартири дійсно подарувала теща Романа Горошка. Але тут бачимо якусь невідповідність у тому, що говорить сам Роман і що показують його декларації. Зокрема, він говорить, що теща дала 20 тисяч доларів ще у 2016 році, чого немає в його декларації за цей рік. А грошовий подарунок у 2018-му взагалі не зрозуміло, долари це чи гривні. І тут не 20, а 27. Те, що ваша дружина позичила у мами, там порядку не позичила. Рівно 20 тисяч, так. Оце, можливо, є помилка, що там показані ті кошти. Ну, показано купівлю, але не показано, що вам їх подарували, гроші саме. Ну, показані вони є там. Ні, тільки 9 тисяч. Тобто ми можемо відкрити з вами, от у вас є комп'ютер, ми можемо відкрити з вами декларацію. Ну, можемо. Добре, а в мене ще питання, скажіть, будь ласка, а чого не цікавитись, от як я живу на сьогоднішній день? В результаті Роман Горошко показав нам своє теперішнє житло. В принципі, нічого особливого. Ми не стверджуємо, що комунальник придбав квартиру, беречи хабарі за довідки чи ще в якийсь незаконний спосіб. Але ось ці дивні неточності та розбіжності між словами та даними в декларації – це доведений факт внесення недостовірної інформації, за що, нагадуємо, чиновники несуть відповідальність перед законом. Якщо знаєте більше, пишіть нам. Побачимось!